Воєнний стан в Україні продовжено до 23 серпня, тобто на 90 днів. Таке рішення народні депутати ухвалили на засіданні Верховної Ради. Так, ну, детальніше про роботу власне Верховної Ради, парламенту та про його роботу зараз під час воєнного стану з Олександром Корнієнком, першим заступником голови Верховної Ради України. Пане Олександре, вітання вам з міста Героя Харкова. Слава Україні, вітання. Героям слава. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи вірите ви в те, що на День Незалежності українцям можуть зробити подарунок у вигляді скасування такого довгоочікуваного воєнного стану у зв'язку із повним завершенням бойових дій на території нашої держави? Ви знаєте, ми вчора мали прапор Союзу біля Верховної Ради, звертався посол Євросоюзу Масікас, і він сказав, що зараз дуже важливо мати надію. Мати надію, що Україна переможе. Україна переможе цю страшну навалу варварську, яка з боку Росії йде, і Україна переможе разом з Європою, разом з усім світом. Тому, звичайно, як всі українці зараз, я теж вірю в те, що ця перемога буде найближчим чином. Звичайно, хотілося б, щоб вона була на День Незалежності або до Дня Незалежності. Ми б відсвяткували День Незалежності, як і водиться, в своїй вільній незалежній країні, без присутності на них там жодних російських військ. Все в наших руках, в руках наших збройних сил, нашого командування, президента. Я думаю, разом будемо наближати цю перемогу. Пане Корнієнко, Верховна Рада також денонсувала ряд угод з Росією та СНД. А загалом, чи багато ще офіційних документів про співпрацю і, так би мовити, дружбу лишилося з країною-агресором? Я думаю, що ще багато. Це ж справа, знаєте, накопичувалась не за один день, ця вся історія співпраці з країною-агресором. І там, на початку 90-х були інші наших попередників політичних, наших прабатьків, тих, хто здобув незалежність, ні, було інше бачення. Багато сподівалися на збереження тої союзної кооперації, на співпрацю між країнами. Тому, власне, утворилось СНД, ліквідувавши СРСР. І, відповідно, за ці роки, ну, фактично, років 10 був розквіт цього СНД, і там багато що було зроблено юридично, ми це все будемо вичищати. Зрозуміло, що зараз цей союз, він не має жодного сенсу ні геополітичного, ні практичного, а тепер ще ідеологічного, тому що Росія використовує його як черговий майданчик відстоювання своїх інтересів, ідеї там руського міра і так далі. Тобто ми можемо говорити про те, що і Азовське море вже не буде вважатися внутрішнім морем, так? От угода, якою користувалася часто і Російська Федерація, для того, щоб використовувати акваторію, ну, фактично, вважаючи його своїм морем. Ну, це українське море, так само, як і російське. Немає ніяких тут суперечностей, ніхто ж не вважає Чорне море внутрішнім. Пане Олександре, народні депутати також ухвалили закон про заборону пропаганди російського нацистського тоталітарного режиму збройної агресії РФ і символіки воєнного вторгнення в Україну. І причому з другої спроби після технічного вето і пропозиції від президента України. Які саме доповнення пропонував Володимир Зеленський? І загалом, що регулює цей новий закон? Це заборона вживання символіки, всі літери Z, словно, звісно, яка була і є намальована на тій техніці, яка розстрілює наших співгромадян, ТРВ там, і так далі. Там президент звернувся з дуже слушними пропозиціями, вони стосуються вдосконалення цього закону, наприклад. Можна все-таки цю символіку використовувати в музеях, тобто в цілях історичної пам'яті. Да? У нас є Національний музей війни, і я думаю, що події, на жаль, з 24 лютого вони теж будуть частиною серйозної цих експозицій на майбутнє, що ми передали на багато поколінь вперед розуміння про те, що такі війни не мають відбуватися, і так з Україною не можна діяти. Ми завжди будемо захищати свій інтерес. І я думаю, що закон скоро вступить в дію, ми почнемо разом з правоохоронними органами відслідковувати, як він буде діяти конкретно. І от до діяльності Верховної Ради, про яку ми вже говорили, також парламентарі внесли зміни до законодавства, яким дозволили військовим пенсіонерам отримувати виплати не тільки в Ощадбанку і незалежно від місця реєстрації. В зв'язку з чим такі зміни?
У нас зараз, знаєте, така ситуація не дуже логістично сприятлива. І якщо є там пенсіонер, умовно, в нього немає можливості мати під рукою Ощадбанк, як то кажуть, да, щоб він не їхав там за 3-9 земель, десь не шукав ці відділення, він може в інших банках це зробити. Це теж акредитовані Нацбанком установи, тобто там все вивірено, це не якісь там просто з вулиці люди. Ну і, звичайно, теж відв'язка від місця реєстрації теж дуже важлива. Це, ви знаєте, такі законопроекти дуже важливі. Я кажу, що це маленькі добрі діла, які ми робимо. Наше скликання багато зробило з тим, щоб розгрісти оті от завали невдалого регулювання, яке там з якихось причин не вводилось 10 років назад. Зараз це не актуально. Тому що зараз ми маємо максимально спрощувати життя людям. От, наприклад, цього закону ми якраз старались так зробити для такої великої категорії наших співгромадян, як військові пенсіонери, тим більше, що зараз багато з них насправді, і вони рано виходять на пенсію, багато з них зараз воюють знову. Тому тут ще є питання, знаєте, практичне, щоб люди, які воюють, отримували свою пенсію вчасно, і не треба було з частини десь виїжджати, шукати той, що банк. Тому всіх закликаємо військових пенсіонерів ознайомитися з цим законом і далі вже отримувати ці послуги якісніше. Пане Олександре, спасибі за роз'яснення і за те, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України, був разом з нами.